Що ж, всі ми разом тут, у нашій гостєвій студії, Оля Єрмоленко і прекрасна група, якщо я неправильно щось скажу, побийте мене. Я тебе кинув. Ти. Drop the roof? Roof! Оля, ну що, давайте спочатку запишемо. Ще раз останню. Зламай дах, так? Ну, це так. Добре, давайте. Ще раз. Drop the roof. Ось так називається. Ви мене... Добре. Вибачте, будь ласка, тому що я ще не прокинувся. А у нас сьогодні Павло Іванов, гітарист, вокаліст Олексій Крохмалюк та бас-гітарист Дмитро Дашевський. Доброго ранку. Ну що, як ви прокидалися? Як ви в окулярах, всі у головних кепках? Як настрій? Я так рано не вставав уже, чесно говоря, достатньо давно. І... Ну, з дебютом вас. Да. Тому це було сложно, да. Як мінімум на час позже, где-то обычно. Но, да, проснулись, важливе событие сьогодні, понедельник. Понеділок, так. Ефір, да. Що, ви теж нормально прокидалися? Так, ради діла. Ага, частично все. Прийшов, частично не прийшов. Ну так, зрозуміло. Ну, гітара прокинулась. Це вже добре. Давайте поговоримо про вашу творчість взагалі. Що у вас, який у вас напрямок в музиці? Що ви взагалі хочете казати, розповідати своєю творчістю людям? У нас было, мы когда начинали только, это где-то пару лет назад было, мы были достаточно легкой группой, играли что-то около фанка, ну такое, с небольшим утяжелением. Потом в группу пришел Павлик. Вот, мы, и сказал, мне все не подобается. Да, мы всех с Павликом по очереди поудаляли, вот, нежелательные элементы, скажем так. И, не, ну я шучу, конечно, там просто часто менялся состав и пришли к утяжелению, и сейчас играем альтернативу, new metal. Від фанку до альтернативи? Так, от такий от переход. Нічого собі у вас творчий шлях. Майже як... Тернистий. Ми почали з Бетховна і... Дабстепом закінчили. Ні, ну так, ну є такі моменти, ну от зараз ми граємо більш тяжелу музику, але все одно не таку тяжелу, як грають некоторі, поэтому... Вот. Что могу сказать, что тяжело собрать людей, которые любят тяжелую музыку, потому что те друзья, которые ходили на концерты, когда мы играли легкую музыку, они куда-то пропали. Ну, это она и важка музыка, что важко собрать. Да, трудно к пониманию. Ну, и как-то так оно все и происходит, да. А что мы хотим говорить, в принципе, можно послушать тексты, конечно, а можно послушать меня. Що, в принципі, одно і те ж практично. Ага. А, тобто ви і... пишете тексти, так? А, ну, ми з Пашою, да, по очереді, там, плюс-мінус. Угу. Дмитро просто... Діма хороший аранжировщик, він отличний бас-гітарист. У нас ще є барабанщик, він просто сьогодні не смог прийти, тому що він... Він готується більш тщательно к робочому дню, більш тщательно, ніж ми. Поэтому... Тобто вас четверо? Да, нас четверо. Вас четверо. Добре. Ну що, ви завойовуєте концертами, чи ви більш зосереджені на релізах у мережі, як це відбувається? Взагалі, скажу вам так, довгое время хотіли, звісно, звісно, бомбити, грати, там, концерти, стадіони і прочі моменти. І у нас навіть там от, на начало марта, кінець февраля планувався тур, ну як, не тур, но, скажімо так, міні-тур такий, ми там повинні були точно їхати по городам України. У нас якраз на той момент було вже два реліза, і планувався ще епішник теж із чотирьох пісень. Вони вот. Життя внесло свої корективи. Да, і тут да, карантин, ну, так, как так, бы, так, и пришлось переходить в сеть, а так как мы как бы не особо в этом еще и разбираемся, то это, конечно, ну, адаптувалися, знайшли змогу якось, чи робили ви онлайн концерти, як? Да, были у нас и акустические онлайн концерти, вот с Пашей вдвоем давали, и был один, даже два, да, такие, эти, онлайн, ну, полным составом, да, Мур Мюзик Клабе. Нашим одесском. Ну, в общем, попытаемся сейчас пока адаптироваться. Пока решили вот сосредоточиться действительно на релизах и записали за время карантина как раз эпишник из трех песен с актуальным вот таким тяжеленьким звучанием и сняли клип вот тоже за время карантина. То есть первую часть мы... Добре. Да. Про клип розповідали. Це пісня, ще раз, Reborn Hope. Називається. Так, ця пісня, і на неї зняли кліп. Вийде це все 15 серпня, так?
15 серпня. Серпня цей реліз вийде 15 серпня, і це буде і кліп, так? Все буде разом, я так зрозумів. Так, мені сказали держати все в жорсткій тайні, тому... Давайте не... Тому ви принесли до нас... Ні, я... Кліп мені принесли. Ні, я маю в смысле, що поки подробності розказувати не буду. Я сам не знаю, де у нас буде 15 числа концерт, а он должен быть. То есть, Тобто вам ще не сказали. Да, нам сказали, що буде. Порти у вас грали? Все буде, нормально. Все, 15 серпня десь, а де ми будемо? Нормально, все буде. Ну, якщо серйозно, то фактично він вийде на всіх доступних ресурсах, ну, по крайней мере, то есть Apple Music, Spotify, который, наконец-то, кстати, слава, не знаю, всім силам появился в Україні у нас. И не надо тут заморачиваться с всякими VPN-ами и прочими всякими штуками. Вот. Ну и на там, SoundCloud, Bandcamp, понятное дело, тоже видео насчет, собственно говоря, клипа. Снят он на песню Reborn Hope. Песня Reborn Hope достаточно старая, что написал до того, как Паша пришел в группу, а это ну, практически, когда еще динозавры по земле ходили, то есть, ну, то есть плюс-минус. Да. Вот. Песня об окружающей среде, о том, как люди, короче, убивают друг друга, о том, как убивают землю, и там нет ничего как бы конкретного, там, типа, что вот надо с этим бороться или с этим бороться, а в целом о ситуации, которая, ну, которая происходит, да, вокруг. И... Слушайте, ну, мы такой ранковый, даже позитивный проект, тому, возможно, мы послушаем трошечку эту песню, так, про убийство земли. Да. Можем? У нашему ранку. Ранковому шоу пісня «Вбивство землі». Так ми повинні сказати? Ні, пісня ж не об этом, вона ж на перерожденні, наоборот. Reborn, так, дійсно, це переродження. Ми сподіваємося, що можемо так зараз послухати пісню. А давайте. Ну так. Чуть тяжелее в акустике, конечно. Аплодуємо. Аплодуємо вам. Спасибо. Дмитро, дуже вдячні вам. Я ритм задавав. Так. Павлику було удобнее. Клас. Ну це круто. Олексій, ви займались десь англійською, чи ви зараз з дитячого садочку? Вивчав в школі. Так, до речі, ви пишете пісні англійською, так? Англійською і українською. І українською. Ви настільки знаєтеся на англійській
мові, що ви можете прямо так складати. Чи це все ж таки Google допомагає? Ну, я думаю, що з допомогою Google-перекладача важко написати пісню. Ну, я ж кажу, тобто ви можете самі ось так... Можуть статися якісь курйози. Так, там може бути питання. Може там, я побачив тебе морква, так, там якісь такі... Добре. Ну, круто. Це дуже, дуже круто. Я сподіваюся, що наші всі одесити, хто бачить зараз нас і побачить обов'язково на Фейсбуці це відео, я думаю, що вони всі у захваті і зараз, і будуть. Що ж, в нас є, я так розумію, якесь відео, так? Ми зараз запитаємо в режисера, в нас є уривок. З виступу? Уривок з фестивалю у нас. Не знаю, розкажіть, будь ласка, що це? Ну, в той час, коли ще були фестивалі в Україні. І ви зараз знімаєте, і там сорочка, шаровари. В той час, коли... В далекому 2019 году, собственно говоря, ездили мы летом на Рок-Булаву в Черкасы, собственно говоря, выступали там, ну, нам понравилось, собственно говоря, было хорошо. Вот, и в этом году мы планировали покорять все фестивали, которые будут, но... Молодцы! Как бы планировали, и планы... Ничего! Добре, тоді ми зараз можемо подивитися уривок з виступу з рок-фестивалю. Що ж, клас. Я пропоную поговорити про концерти, оскільки це лайв був, ми побачили. Поговорити про концерти. Які найближчі у вас все ж таки відбудуться? То, що точно ми знаємо, це у нас Харків і Дніпр. Харків – це 9 августа, Дніпр – 8 августа. І ще, можливо, буде 15 августа где-то в Одесі. І 22 августа теж в Одесі на Ракушці має бути концерт. Ага. Зараз ці концерти відбуваються на відкритих майданчиках, так? Да, но 8 і 9 ми будемо виступати в Харкові, в Дніпрі. Вроде как сказали в клубе, но я не знаю, честно говоря, по моментам, то есть мы техрайдер обсудили, а честно говоря, будет сцена внутри или снаружи, я не знаю. Ну, то есть... Там просто открывается новый супермаркет и запросили, сказали, в клубе. Новый Ашан. Я жартую. Вы представляете, да, нас люди? Ну да, я же скажу, что дуже дорого. Будуть розбивати. Щоб бабушки точно не приходили в АТБ. Я теж подумав саме про цей марк. Ні, насправді це жарти. Дійсно, дуже талановиті в нас гості сьогодні. Я сподіваюся, що ми ще можемо поговорити про плани обов'язково, про плани на майбутнє. Що у вас за концептуальный альбом планируется? У нас есть уже достаточно накопилось материала, в принципе, и в настоящей программе, которую сейчас мы играем, и те песни еще, которые не слышал мир. Даже я. Да, даже некоторые части. И не почу это никого. Да, он же басист как бы тут. Ну так, что там? На украинском языке это песни... уже не про убийство земли, а, так сказать, про боль украинского народа, которая скопилась за очень долгий период времени. Ну, на самом деле, опять же, конкретно там пальцами ни на кого никто не указывает. И предлагаем людям додумывать самостоятельно, о чем мы поем, зачем мы поем и почему, собственно говоря. Ну и вот есть идея записать из этого тяжелый украинский концептуальный альбом. То есть по музыке, по стилю музыки, в принципе, отличаться он не будет.
Плюс-минус будет все то же самое, но все тексты будут на украинском. Часть этих песен, они на самом деле есть. И на Ютубе есть видео, собственно говоря, как мы их исполняем. Ну, частично есть материал, который мы пока не показываем. Надеемся, что когда мы запишем альбом, поедем в большой всеукраинский тур, уже будет будут открыты площадки, будут открыты там фестивали, и мы, короче, там зажжем, конечно. Скажіть, будь ласка, чому ви для мови написання пісень обираєте саме українську і англійську? Це задля ротації, це тому, що ви, я не знаю, ну, тому що так йде натхнення писати саме таким мовом. Чому таке? Так йде натхнення. Угу. Я на русском не получается писать. Вот говорить на русском я могу, а писать мне все похоже на русский рок, на арию какую-то, не знаю. То есть. Вот. Ну, не получается у меня. На английском получается, на украинском получается. Плюс Паша на украинском пишет тоже тексты. И поэтому вот два языка мы выбрали. А, ну, если, наверное, будет какой-то трек, нам там прям понравится и придет вдохновение, он будет на русском языке, ничего против, я как бы, ну, запишу. Я кляжу так. От, можливо, є тенденція, що англомовні пісні сприймають краще, ніж україномовні, або навпаки, україномовні заходять на виступах, або немає різниці. От по-разному. На самом деле, есть часть людей, которые любят англоязычные песни, есть те, которые топят за украинские. То есть и даже вот по комментариям, по отзывам, там люди, когда пишут там в Инстаграм куда-нибудь тоже, то есть некоторые говорят, что круто, пацаны на украинском языке исполняете, а некоторые говорят, там, типа, круто, давайте дальше продолжайте на английском языке, отлично, потому что, ну, то есть, ну, на всех бегах, необычно, как-то. Типа, в общем, ну, как бы, хотя, что необычного, я не знаю, потому что многие, на самом деле, на английском пишут. Ну, так. Ну, может, саме для украинцев. Ну, може бути, не знаю. А з ротаціями як? До речі, багато є радіостанцій, які, по-перше, пускають в ефір альтернативу? Ні, взагалі ні, практично. Да. Тобто у нас, от, коли чуть-чуть полегче ще був матеріал, були станції, то есть в Одесі, «Глаз» у нас, по-моєму, там було три пісні крутилось. Но они были вот легче. Это уже был не совсем фанк, но уже это переходный был период. То есть, такую, ну вот, мне рассказывали, что слышали на радио Рокс, ну в каком-то вот, ну я не... Так обовязково называть, говорить назвы цих радиостанций. Я понял, я нельзя, просто. Да, я просто, ну... Радио Рокс не кажите, понял. Хорошо, я понял, что радио Рокс говорить нельзя. Ну так. Это мне говорили, что такое было, но я, честно говоря, никак, ну, мы отправляли им песню, но мы не получили ни подтверждения ничего, что у нас будут в ротацию. А взагалі просто от, музиканти, які грають таку музику, ви орієнтуєтесь на виступи чи на онлайн-платформи на кшталт Ютубу, де выступления, фестивали, да, и онлайн, то есть YouTube, допустим, это то, что надо делать, собственно. Тобто, якщо раніше всі якось хотіли або в телевізор, або на радіо, то зараз Да, у нас альтернативных вроде больше каналов таких, которые альтернативную музыку крутят, нет. Ну, раньше было один, когда-то давно еще, не знаю. Можно называть его назву? Опять же, собственно говоря. Сейчас. Так, ну, это же был раньше, уже все закрыто, я понял. Ну, меня вы уволить не сможете, поэтому как бы такое. Ну, я извиняюсь, Ну, не знаю, але вы сможете звільнити Дмитра, якщо він буде сидіти і мовчати. Я жартую, Дмитро, дивіться, ми почули, як Олексій співає, як Павло грає на гітарі. Що для вас саме ця, я вас не перекриваю тут, ні? Що для вас саме ця група, саме така творчість, що в вашому житті, яке місце займає саме? Мені подобалася альтернативна музика ще десь з 15 років. І я завжди думав про те, що у мене не буде колективу, з яким я зможу виступати. На сцене. Чому ви так пессимістично вважалися? Тут було таке время, коли репчик був. Він і зараз везде, да? Може, пам'ятаєте це. Вот. І ребята, з которыми я дружив на той момент, не хотіли грати особо таку музику. А у мене нет музикального образования, це все було вдома. Сам что-то подбирал, потом появился интернет, потом появился YouTube, начали чуть-чуть подсматривать за там, международными музыкантами, немножко делиться, как бы они начали с нами, сами этого не ведая. Вот, и пошло-поехало. Немного в коммерцию, немного в блюз, немного в рок-н-ролл. И тут так случилось, вот на видео был предыдущий бас-гитарист замечательного коллектива Drop the Roof, Сара. Вот. Мы не будем называть его имя. Вот. И так... Як його? Зара, ви сказали? Сара. А, я Сара. Думав. Ну, ми його так називаємо. Добре, добре. Так. Вот. І так вийшло, що ми з Сарою давно дружимо.
Вот он как-то пригласил меня на джем-сейшн вместо себя поиграть с ребятами. И вы, как справжний друг? Конечно. Сказала, до побачення. На самом деле, не имел к этому никакого отношения. Я пришел, поиграл с ребятами, мне очень понравилось. Они мне даже заплатили за этот джем. А я хотел тебе сказать, что просто ему платили, а вы подавались просто так. Ему, как оказалось, не платили. Да, это чуть позже был момент такой, это все деньги в общий банк складчено. Банк коллектива, на струни, на пісні. Ну добре, не будемо про питати, скільки ти зарабатуєш. Достатньо. Я ж кажу, не будемо про це. Це хай буде це для інших так. Інтерв'єрів. Ну круто, це дуже добре, що ви знайшли ось так, знайшли такі спільні нотки, спільні струни. Не хлопці, знаю, ми вам ще... дуже вдячні за те, що ви до нас прийшли. Ми вам бажаємо успіхів, концертів, класних релізів, багато переглядів, переслуховувань. Так, Вадиме? Так, я абсолютно підтверджую цю інформацію, яку сказала зараз Оля. Як ну, що ж, у нас ми дуже вдячні нашим талановитим гостям. Сьогодні у нас були у проєкті «Ранок на сьомому», у гостьовій студії були група, гурт, перепрошую, «Drop the Roof». Hey! Так, все, мене не звільнять. Були Павло Іванов, Олексій Крохмалюк та Дмитро Дешевський. Гарного вам настрою, творчості вам. Гарного дня, хлопці, заходьте ще. Так.